Вітаю вас, друзі! Так само, як, напевно, і більшість із вас, я сьогодні не виспався, але все одно записую цей випуск, тому що гріх скаржитися, я живий та здоровий. Сьогодні росіяни здійснили чергову масовану повітряну атаку проти нашої країни. Російські воєнні злочинці вдарили по дитячому садочку у Харкові. Атакували також Запоріжжя, Одещину, Полтавщину, Черкащину, Київ. Там вбили 2 людей та Київщину. На Київщині росіяни вбили 6-місячне немовля, 12-річну дівчинку та іще одну жінку. Передусім, оці виродки атакували об'єкти нашої енергетики для того, щоб лишити людей взимку без тепла та електрики. Для росіян це дуже велика побєда. І от із Києва вже зараз покажу. Там красочно було. Але, як він висловився красочно, було і на самій так званій Російській Федерації, тому що протягом минулої доби Україна здійснила декілька атак на територію цих чортів. Ой, как будто упасть хочет он. Упал! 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 Прильот такий серйозний доволі. Приємно, коли горить так звана Росія, але цього, на жаль, недостатньо, так само, як і нашої з вами русофобії. А ще недостатньо донатів на русоріз та на шахедоріз. Цієї ночі із вашою допомогою дронами-перехоплювачами збивали знову шахеди, які летіли атакувати наші міста. І зараз я звертаюся передусім до бізнесів, прошу про вашу допомогу. В описі до цього відео я лишу нашу пошту нашого фонду, зв'яжіться із нами і допомагайте масштабувати знищення ірано-російських дронів. Ну і усі інші, я вас теж закликаю долучатися. Тому не забувайте донатити на шахедоріз. Чим більше донатів, тим менше шахедів. Продовжуйте донатити на шахедоріз, русоріз та опторіз. Усі реквізити, як завжди, є в описі до цього відео. І, звісно, ще не забувайте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові випуски. Російські атаки на наші міста, на нашу енергетику, а вже ж болючі, неприємні і мають суттєві наслідки, передусім для цивільного населення. Мені так само, як і вам, друзі, хотілося б, щоб у відповідь згоріла Москва. Але давайте дивитися об'єктивно. Ми не маємо таких величезних ресурсів, як так звана Російська Федерація. Ми маємо набагато меншу кількість озброєння, я не кажу навіть про ракети, але втім Україна усе одно завдає болючих ударів ворогу. Ми із вами цього не могли навіть уявити раніше, а зараз українські атаки по території так званої Росії стали такою собі буденністю. Сьогодні вранці у відповідь на російський терористичний обстріл дрони атакували нафтопереробний завод «Дагнотех» у Дагестані. Это что? Є іще на болотах такий Саранський механічний завод. Він виготовляє боєприпаси та компоненти до боєприпасів. І його вночі також атакували українські безпілотники. Слышно, летит. Вон, туда, вон. Під атакою невідомих дронів були також і об'єкти російської електроенергетики. Я нагадаю, що наша мета – розірвати російську енергосистему. Так ось чомусь горіла Смоленська ТЕЦ, а ще дрони атакували підстанцію на 110 кВт Трубчевське Брянської області. После этого Трубчевск, как пишет, погрузился во тьму. Новости Брянска писали, что в области внезапно погас свет. Предположительно, отключение электричества произошло после атаки ВСУ. Офигеть. Ну і ще приємні новини були учора ввечері, тому що було здійснено масовану комбіновану атаку із застосуванням як безпілотників, так і ракет, зокрема Storm Shadow, проти Брянського хімічного заводу. Брянський хімічний завод є дуже важливим для так званої Російської Федерації. Він виготовляє порох, вибухові речовини та компоненти для ракетного пального. Точніше, виготовляв. Росіяни узяли курс на продовження російсько-української війни, і ми із вами не повинні мати жодних ілюзій. Зима буде дуже важкою, особливо для прикордонних регіонів. Зараз дуже важка ситуація на Чернігівщині. Там ворог постійно атакує об'єкти енергетики. Станом на ранок 21 жовтня Чернігів залишається без електропостачання. Вода подається з низьким тиском. У деяких мікрорайонах міста її немає взагалі. Мобільний зв'язок та інтернет працює із перебоями. Що
стосується Чернігівщини, то ми постачаємо туди теж перехоплювачі шахедів. Там недостатньо екіпажів, але поступово ситуація змінюється. Один із нових підрозділів має перші збиття, і це тільки початок. Ми будемо постачати іще більше перехоплювачів до Чернігівщини, до Сумщини і до інших наших регіонів. У пріоритеті ті області, які межують із так званою Росією та які є прифронтовими. Але усе одно не варто мати ілюзій, зима буде дуже важкою. Дуже важко, ну що робити? Ми живемо в такій країні, де війна. З цим треба миритися і якось виживати нам. Ми сильні, ми виживемо. Страшно, але всі ми разом, люди, все повинні перенести, витримати. І ми усе перенесемо, ми усе витримаємо, як би тяжко не було, тому що росіяни хочуть саме зламати наш моральний дух, і ми їм цього не подаруємо за жодних обставин. Навіть за таких обставин, коли деякі наші партнери себе поводять як нікчеми, буду казати, як є. Тому що, ймовірно, не відбудеться усе ж таки зустріч Трампа та Владіміра Путіна, оскільки так звана Російська Федерація, ви не повірите, не готова йти на жодні поступки. Россия не изменила свои позиции по сравнению с теми пониманиями, которые были достигнуты в ходе продолжительных переговоров Путіна і Трампа на Аляскі. Росіяни відмовляються від ключової вимоги Дональда Трампа, а саме припинення вогню, а потім переговори щодо завершення війни. Вони прямо кажуть, що вони не будуть цього робити, вони це казали і раніше, але Трамп чомусь вигадав, що зараз може щось змінитися. Він сам уже усвідомлює, що зустріч із Путіним буде просто приниженням для Америки. Зустріч з Путіним скасовано чи відкладено? Чи знаєте ви, що там сталося, і чи вплине це на ваше рішення щодо відправки томагавків в Україну? Ні. Я не хочу марної зустрічі. Я не хочу марнувати час, тож подивлюся, що станеться. Хоча, ви знаєте, можливо, дід вже завтра забуде про ці свої слова, тому що він про них почав забувати буквально за кілька хвилин. Чому ви вирішили, що саміт у Будапешті може виявитися марною тратою часу? Ну, я нічого такого не казав. Ми ще побачимо, як далі буде розвиватися ситуація, але поки що Трамп робить саме те, що і потрібно Владіміру Путіну. Тобто він робить практично нічого, і росіяни можуть і далі продовжувати війну проти України. Но здесь, конечно, приятно и для нашей экономики, что пока готовится встреча Путина с Трампом, сколько она будет готовиться, еще раз скажу, доподлинно никому не известно, не будут введены новые антироссийские санкции ни в США, ни, скорее всего, в Евросоюзе, а также не будут поставлені томагавки. Та я усе одно досі переконаний, що ситуація із часом зміниться на нашу користь, а до того моменту Трамп буде й далі паперовим тигром. Ти паперовий тигр? Російський повітряний терор проти нашого цивільного населення буде й далі тривати, тому що росіяни не можуть перемогти Україну на полі бою. Учора противник намагався здійснити великий механізований штурм на Запорізькому напрямку, але, як ви могли здогадатися, українські дрони-камікадзе, передусім ті, на які ви донатили свої кошти, завдали росіянам дуже серйозної шкоди. Працювали у тому числі і Роніни із 65-ї окремої механізованої бригади. Це зараз у нас одні із найкращих. Російському мілітарному пропагандисту Філатову чомусь отакий штурм, як і попередні механізовані, не сподобалися. Кто знает, тот знает, там успехов-то никаких нету, то есть потеряли людей, потеряли технику, результаты, короче, и я не знаю, что там официально заявляют, но по сути результатов нету. Дорогі друзі, російські окупанти повинні захлинатися кров'ю. Росіяни розуміють силу і тільки силу. Я дуже прошу про вашу допомогу, дуже прошу вас закинути на русоріз. Ну а за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали іще 160 нових FPV, в тому числі перехоплювачі шахедів. Бажаю здоров'я! Ми, бійці батареї зенітних безпілотних авіаційних комплексів 11-ї бригади Національної гвардії України, щиро дякуємо Сергію Стерненку та всій його спільноті за ці чудові швидкісні дрони-перехоплювачі. З їх допомогою щоночі знищується все більше і більше шахедів. Тому не забувайте донатити на шахедоріз. Чим більше донатів, тим менше шахедів. Слава Україні! Героям слава! Воїни 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади щиро вдячні спільноті Сергія Стерненка за передані дрони. Небесний русоріз там, де ворог сліпий, бачимо ми. Це не просто дрони, це наші вартові небес. Тихо літають, помічають ворога там, де він думає, що сховався. І дають нам шанс вдарити першим. Русоріз триває, і ворог відчуває наші крила.
Дякуємо за довіру, солідарність і те, що не лишаєте нас без підтримки. Разом ми сильніші, разом Україна, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Ми, бійці 35-ї бригади морської піхоти підрозділу «Якай», висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка та його підписникам за донати на дрони. Завдяки цим вашим донатам і цим дронам ворог залишиться без очей в повітрі. Пам'ятайте, найкращі гарантії безпеки – це Збройні Сили України. Паперовий тигр має горіти в пеклі, а колос на глиняних ногах має впасти. Разом до перемоги. Продовжуйте донатити на шахедоріс, русоріс та опторіс. Слава Україні! Слава народу України! Героям слава! Ми підрозділ Пулсик Empire 100-ї окремої механізованої бригади хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані нам 59 дронів. Слава Україні! Героям слава, друзі! Не майте жодних ілюзій, з росіянами неможливо домовитися. В кінці цієї війни залишиться або Україна, або так звана Російська Федерація, інакше не буде, і ми маємо змінюватися для того, щоб вижити. І маємо іще більше допомагати силам безпеки та оборони України.